капітан київського Арсеналу. З ним говоримо про сьогоднішню гру. Володимире, останні хвилини, чого не вистачило, щоб втримати таку перемогу Жодану? Ну, це футбол. Ви бачили, який він гол забив. Я думаю, він 10 разів проб'є, так ніколи не попаде. Ну, я не знаю. У них теж було багато моментів. Наразі результат закономірний. Скажіть, в другому таймі дуже сильно сіли. Ви, у вас моментів майже не було. Це фізична проблема зборів, тому що не було? Не, ну это мы как по этому играем дома, а вообще мы играем на выезде. Тавры у зрителей гонят вперед. Очень тяжело играть в Симферополе. Только из-за этого. Как вам было без вболівальників сьогодні грати? Конечно, тяжело. В Києві всегда приятнее играть, чем на выезде. Дякуємо, Володимире. Це був Володимир Ражанов, капітан Київського Арсеналу.